Вітаю вас, шановні глядачі. Мене звуть Олег Соловкін, а в ефірі програма «Інтерв'ю дня». Отже, від сьогодні в Україні почав свою роботу Вищий антикорупційний суд. Нагадаю, що відповідний закон про його створення Верховна Рада прийняла ще влітку минулого року, а вже у квітні цього року судді прийняли присягу. Загалом цей орган буде займатися розглядом кримінальних проваджень про корупцію у вищих ешелонах влади, а також клопотань НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тож, коли ми побачимо його перші результати роботи та чи поменшає в результаті корупціонерів серед чиновників? Своїми думками з цього приводу готовий поділитися адвокат Микола Пашковський. Сьогодні він гість нашої студії. Пане Микола, вам добрий вечір. Добрий вечір. Дякую, що погодились на цю розмову. Отже, чого очікуєте від новоствореного органу та які його основні цілі та завдання? Доброго вечора, дякую за запрошення. Ну, що я очікую? Як пересічний громадянин, я очікую насамперед ефективної роботи з дотриманням вимог кримінального процесуального законодавства, Конституції України, вимог Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, відсутності будь-яких замовлень на якісь конкретні результати щодо притягнення конкретних осіб до кримінальної відповідальності, тобто забезпечення безстороннього, неупередженого, законного кримінального правосуддя у справах, що перебувають під юрисдикцією цього новоствореного Вищого антикорупційного суду. Так. Які його головні цілі і завдання? Ну, його головні цілі визначаються законом України про Вищий антикорупційний суд. Це насамперед здійснення кримінального правосуддя щодо справ, які знаходяться, відносяться до його юрисдикції, до його підсудності, є підсудними йому. А по-друге, це забезпечення аналізу кримінальної статистики у цій сфері щодо цих кримінальних проваджень. Але основне завдання – це все ж таки забезпечення кримінального правосуддя щодо судового розгляду, судового контролю за кримінальними провадженнями, що стосуються так званих корупційних правопорушень. Ну от генпрокурор України Руслан Рябошапка раніше казав, що головне завдання не посадити чиновника, а знайти і повернути державі вкрадені активи. Чи згодні ви з такими думками? Це по-перше. А по-друге, виходить, що якщо віддати вкрадені кошти, можна уникнути покарання? Ну, по-перше, знаходження вкрадених грошей, коштів, фінансових ресурсів не відноситься до компетенції Вищого антикорупційного суду. Це відноситься до компетенції органів кримінального переслідування, зокрема Національного антикорупційного бюро, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, якщо казати про спеціалізовані органи, враховуючи, що до підсудності, до юрисдикції Вищого антикорупційного суду наразі відносяться і інші кримінальні провадження, що стосуються підслідності інших правоохоронних органів, то, відповідно, це завдання стоїть наразі перед слідчими підрозділами оперативної національної поліції України, Служби безпеки і так далі. Тобто, наразі, ще раз звертаю вашу увагу, щодо компетенції, до функцій Вищого антикорупційного суду відноситься здійснення двох функцій основних. Це перша функція – це здійснення судового контролю за досудовим розслідуванням, тобто за тим, наскільки законно діють слідчі, прокурори під час здійснення досудового розслідування цих кримінальних проваджень щодо корупційних правопорушень, надання дозволів на проведення певних процесуальних дій, заходів, слідчих дій, які пов'язані з обмеженням конституційних прав і свобод людини, вирішення скарг на дії слідчих і прокурорів у кримінальних проваджень. І друга, основна, скажімо, центральна функція – це здійснення кримінального правосуддя. Тобто винесення вироку? Розгляд тих кримінальних проваджень, які надходять від прокурора до Вищого антикорупційного суду, і вирішення кримінально-правових спорів, які виникають між державою в особі спеціалізованої антикорупційної прокуратури або прокуратури як стороною обвинувачення і громадянином, який притягається до кримінальної відповідальності. І в випадку доведеності вини особи у вчиненні корупційного правопорушення, відповідно до повноважень
Вищого антикорупційного суду відноситься ухвалення обвинувального вироку, призначення покарання і в тому числі вирішення питання про повернення коштів, які були незаконним шляхом отримані в результаті вчинення відповідного злочину. Тобто з генеральним прокурором можна погодитись не повністю. До компетенції Вищого антикорупційного суду абсолютно не відносяться ті завдання, які належать органам кримінального переслідування. До речі, саме створення Вищого антикорупційного суду супроводжувалось таким медійним посилом серед суспільства, що проблеми у сфері боротьби з корупцією полягають саме в некомпетентності, необ'єктивності суддів, які розглядають і вирішують відповідні антикорупційні справи. Угу. Насправді, дуже багато справ показали, що відсутність успіху у цій сфері з боку органів кримінального переслідування, насамперед НАБУ, САПу і інших правоохоронних органів, Національної поліції, власне, прокуратури, полягає в неякісній роботі останніх органів. Тобто, коли вони надають до суду недопустимі докази, або коли допускаються такі істотні порушення під час здійснення досудового розслідування, або коли під час судового розгляду позиція сторони обвинувачення виглядає нелогічною, бездоказовою і так далі, це, звісно, призводить до тих результатів, коли суд зобов'язаний постановити якраз виправдовувальний вирок. І зовсім не вина суду в тому, що він приймає таке рішення. Він керується насамперед принципом презумпції невинуватості, відповідно до якої обов'язок доведення вини особи у вчиненні будь-якого кримінального правопорушення, в тому числі корупційного правопорушення, покладається на сторону обвинувачення. Тобто, якщо сторона обвинувачення не спрацювала належним чином, якісно, то суд не може компенсувати своєю власною активністю це недоопрацювання сторони обвинувачення. В противному випадку це вже буде не суд, а якийсь додаток, надбудова над стороною обвинувачення, яка усуває ці недоліки в роботі органів кримінального переслідування. Насамперед, на мій погляд, проблема полягає в тому, що органи виконавчої влади мають забезпечити об'єктивність, безсторонність суду і змагальність судового процесу. І жодним чином не гарантувати, що цей суд обов'язково когось посадить через 3-4 місяці, або в нас там через 25 місяців чи через 10 місяців з'являться 25 перших обвинувальних вироків. Такі тези вказують на те, що суду дають уже орієнтири на посадку. Це абсолютно недопустимо в демократичному суспільстві. І керівники органів виконавчої влади, в тому числі президент України, насамперед мають акцентувати на необхідність якісної роботи правоохоронним органам, а не суду. Але ж справа може бути і недоведена. Я маю на увазі не те, що недоведено, а може бути виправдувальний вирок. Абсолютно. І таким чином 25 справ можуть бути до кінця року все ж таки закриті. Ну, тому поживемо, побачимо. До речі, які взагалі справи може розглядати Вищий антикорупційний суд? Насамперед, потрібно сказати, яка була ідея запровадження Вищого антикорупційного суду. І що вийшло наразі? Да? Ну, по-перше, хочу зауважити, що Вищий антикорупційний суд, весь цей процес його запровадження було пов'язано з необхідністю створення спеціалізованого суду з розгляду найскладніших антикорупційних справ, пов'язаних з корупційними правопорушеннями, які були вчинені, як каже президент, дозволю собі цитувати, особами, які належать до категорії топ-чиновників. Тобто це... Хто такий топ-чиновник? топ-чиновник, виходячи з посилів президента, це насамперед... Топ-чиновник чи топ-корупціонер? Якщо казати про обвинувачення, то топ-чиновник. Якщо казати вже про визнання особи винною, тобто вже як результат досягнення, то топ-корупціонер. Отут я хотів би послатися на... звернутися до сьогоднішніх виступів, до сьогоднішнього виступу президента України, коли він сказав, що перед суддями Вищого антикорупційного суду стоїть великий виклик,
Це повернення громадянам відчуття того, що в Україні дійсно є справедливість. І я абсолютно тут солідаризуюсь з президентом України Володимиром Зеленським. Але перед цим дуже примітна фраза, яку він сказав, що з чим пов'язаний цей великий виклик? З необхідністю покарання топ-чиновників. Тобто це абсолютно хибна теза. Тому що виходить, що будь-яка особа, яка належить до категорії топ-чиновників, вона автоматично має бути покарана у зв'язку з належністю до цієї категорії. Тобто це така об'єктивна осудність, яка забороняється за кримінальним законодавством вже декілька століть. По-друге, друга теза, яку висловив сьогодні Володимир Зеленський як президент, полягає в тому, що ми допоможемо, щоб усі, щоб ви вільно розглядали ці справи, і усі ці люди, топ-чиновники, були покарані. Це знову ж підкреслює таку хибну тезу про те, що будь-який топ-чиновник – це є людиною-корупціонером, який обов'язково має бути покараним. Хоча з іншого боку, Володимир Зеленський сказав суддям, що він не може ставити їм завдання. Дійсно, ставити такі завдання президент України не може, він, власне, і не міг казати оці фрази про необхідність покарання топ-чиновників, тому що це суперечить однієї з основних засад кримінального судочинства і взагалі демократичного суспільства, принципу презумпції невиновності, невинуватості, відповідно до якої будь-яка особа вважається невинуватою, поки не буде визнаною такою обвинувальним вироком суду, який набув чинності. Що належить до компетенції Вищого антикорупційного суду? Тобто ідея полягала в тому, що цей суд має діяти, розглядати справи щодо обвинувачення так званих топ-чиновників у вчиненні корупційних правопорушень. Що сталося насправді? Сталося насправді, що коли приймався закон про Вищий антикорупційний суд влітку 2018 року, було таким чином визначено підсудність справ цього суду, тобто юрисдикція, що будь-які кримінальні правопорушення, які відносяться до категорії корупційних правопорушень, а це 23 статті Кримінального кодексу України, підпадають під юрисдикцію Вищого антикорупційного суду. І коли почали рахувати, скільки ж це виявляється кримінальних проваджень, тобто кримінальних справ, виявилося, що на сьогодні за тією статтею 33.1, яка передбачена Кримінальним процесуальним кодексом України щодо компетенції Вищого антикорупційного суду, до нього мають бути передані 3592 справи. Уявляєте собі? Це а скільки суддів Вищого антикорупційного суду? Всього 39 суддів визначено, що має входити до складу Вищого антикорупційного суду, але реально призначено лише 38 суддів. При цьому, зважаючи на те, що Вищий антикорупційний суд має дворівневу структуру, тобто він включає в себе суд першої інстанції і апеляційну палату як суд апеляційної інстанції, розглядати оці всі справи спершу повинні судді першої інстанції. Там всього 27 суддів. Із них два судді – це керівники суду, тобто голова і заступник, які, очевидно, не завжди будуть брати участь у розгляді справ. Тобто виявляється, що всього 25 суддів. 25 суддів мають розглядати справи колегіями по 3 судді. 25 на 3 виявляється 8 колегій. Тобто ці 8 колегій мають розглянути 3592 справи. Це реально? Нереально. Це абсолютно нереально. Тим більше, що підрахували, що вже на сьогодні з цієї кількості 3600 справ, 130 справ вже мають бути закриті у зв'язку з закінченням строків давності притягнення до відповідальності. Уже на сьогодні, на 5 вересня. До кінця року ще 78 проваджень мають бути закриті. Це все додаткове навантаження на цих суддів і так далі. Очевидно, що така ситуація, таке визначення підсудності було передбачено законом з метою заблокувати будь-яку його процесуальну діяльність. Тому що реально розглянути ці справи суд не може. Який є вихід? Це така законодавча диверсія, яка була занесена в Верховну Раду в червні, в липні 2018 року. Єдиний вихід
Його побачили, власне, самі судді Вищого антикорупційного суду, коли почали прогнозувати майбутнє навантаження. Це звуження юрисдикції Вищого антикорупційного суду. Тобто, щоб до його провадження відносились лише ті кримінальні справи, за якими розслідування було закінчене Національним антикорупційним бюро, і ці справи були передані до Вищого антикорупційного суду спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Це невелика кількість справ. Підрахували, що приблизно це всього 169 справ. Угу. Якраз щодо найвищого, щодо обвинувачення осіб, які належать до найвищого керівництва держави. Тобто, починаючи там приблизно з обласного рівня. Оце вже реальна справа. Але, звісно, що на сьогоднішній день ці зміни ще не відбулися. Влітку, коли ще діяла попередня Верховна Рада попереднього скликання, 8 липня 2019 року, президент України Зеленський, знаючи таку ситуацію, вніс до Верховної Ради проєкт закону про внесення змін, пов'язаних з початком діяльності роботи Вищого антикорупційного суду. Це проєкт номер 104-26. Але цей проєкт, звісно, не було розглянуто. Тому цей проєкт було відкликано, і президент України повторив цю спробу. Уже 29 серпня він вніс той же законопроєкт, але під іншим номером, 1025, який передбачає якраз звуження юрисдикції Вищого антикорупційного суду, і до його підсудності будуть належати справи, які було розпочато розслідування з 5 вересня 2019 року, тобто ті справи, які сьогоднішнього дня було зареєстровано і по ним почалось досудове розслідування. Або ж ті справи, які були зареєстровані раніше, так, і по ним проводилось розслідування Національним антикорупційним бюро, і вони передаються до провадження вже Вищого антикорупційного суду спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Це якраз і ці 169 кримінальних проваджень. Тому значно звужується коло кримінальних справ, які будуть належати до компетенції Вищого антикорупційного суду, і це робить його працездатною структурою, ефективною структурою, яка може запрацювати і дійсно з дотриманням всіх вимог процесуальної процедури і вимог законодавства, тобто розглядати ці кримінальні провадження і приймати, на мій погляд, законні обґрунтовані судові рішення. А що взагалі вказує на те, що от цією справою має займатися саме Вищий антикорупційний суд? Я ж кажу, ці два критерії. Перший критерій полягає в тому, що перший критерій – це кримінальні правопорушення, корупційні кримінальні правопорушення, тобто передбачені там законом як корупційні. Да? Стаття 45 Кримінального кодексу України визначає перелік цих кримінальних правопорушень як корупційних, так, якщо вони, провадження по ним реєструються сьогодні, з 5 вересня і далі. Я просто чекав від вас почути, що… Які конкретно категорії? Ні конкретно категорії, а сума має бути більшою за 960, вкрадена сума має бути це більшою також за 960 тисяч гривень. Це одна із категорій, тому що закон визначає, які конкретні склади злочинів, які і по конкретним складам злочинів визначається сума завданої шкоди. Угу. От саме оця категорія буде належати до компетенції Вищого антикорупційного суду, якщо будуть внесені ці зміни до Кримінального процесуального кодексу України. Тому що наразі будь-які корупційні правопорушення належать до його юрисдикції. Угу. Ну, коли… Але цей закон, вочевидь, зважаючи на те, наскільки швидко працює Верховна Рада цього скликання, я думаю, що цей закон вказано президентом як невідкладний, його буде розглянуто найближчим двома тижнями, і маю надію, що наступного тижня він уже буде прийнятий Верховною Радою, відповідно опублікований і набуде чинності. Ну от на ваш погляд, коли ми зможемо побачити перші вироки? Перші вироки? Ну, на мій погляд, це не в цьому році точно. Не в цьому році. Це пов'язано з тим, що все буде залежати, по-перше, від організації. А як же ж тоді закрити 25 справ до кінця року?
Ну, по-перше, ми повинні зрозуміти, що кримінальна процедура передбачає певну стадійність. Вищий антикорупційний суд насамперед повинен пройти таку стадію, коли до нього передається справа, як стадію підготовчого провадження. Тобто він має провести підготовче судове засідання, дослідити той обвинувальний вирок, який передається йому прокуратурою на розгляд, визначити, чи складено відповідністю з вимогами Кримінально-процесуального кодексу України, після цього призначити судовий розгляд, дату і час судового розгляду, да, і вирішити підготовчі питання до судового розгляду. Ну, це зазвичай, якщо дуже дотримуються процесуальні сроки, це все триває ну, приблизно 2-3 тижні. Угу. Особливо це пов'язано з тим, що необхідно вирішити підготовчі питання щодо забезпечення вже ефективного судового розгляду. Якщо обвинувальний акт не повертається судом назад прокурору у зв'язку з порушенням закону під час складання цього обвинувального акту. Якщо закон не порушено, справу призначено до судового розгляду, тоді, відповідно, в назначений час відбувається цей судовий розгляд. Да? Тобто оголошується, яка справа слухається, заслуховується доповідь прокурора, визначається порядок і обсяг доказів, які будуть досліджуватись. От. Зазвичай це, звісно, відбувається в один день, але, знову ж, зважаючи на те, що до Вищого антикорупційного суду потрапляють досить складні справи, які складають не один том навіть обвинувального акту, цілком можливо, що лише оголошення обвинувального акту може тривати декілька днів, тобто декілька судових засідань. А потім іде дослідження доказів. Сама складна частина судового розгляду – це дослідження доказів. Потрібно для того, щоб використати ці докази при постановленні вироку, необхідно, щоб вони всі були досліджені в судовому засіданні. Свідки допитані, потерпілі допитані, оголошені усі письмові докази, оглянуті речові докази і так далі. Пане Микола, я вам дякую за цю розмову, просто вимушені поставити крапку. Відповісте, будь ласка, стисло, чи маєте ви довіру до суддів Вищого антикорупційного суду, які були обрані закон Краснодар? Тільки стисло. Я маю довіру, але я думаю, що в нас ще будуть конституційні провадження щодо конституційності цього суду, тому що я чув бажання колег подати конституційну скаргу або ініціювати через Верховну Раду конституційне подання щодо того, що цей закон, що цей суд не відповідає вимогам, порушує таку заборону щодо створення спеціального або надзвичайного суду. Але в мене повна довіра до суддів Вищого антикорупційного суду. Адвокат Микола Пашковський сьогодні був гостем нашої студії. Ви дивились інтерв'ю дня. До зустрічі. Я вам дякую.